Слава Україні! Розпочалася 703 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області на Купінському напрямку. Нашими захисниками відбито 13 атак ворога біля Табаївки Харківської області та Стермахівки Луганської області.